Від окупації Криму до нападу на Азові Курт Волкер презентував сайт про агресію Росії. Лишилося менше доби. Поспішайте на пільгове розмитнення своєї євробляхи. Жодних натяків на переможця. Останні приготування до церемонії вручення Оскарів. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Торнер. Добрий день. Трьох українських військових поранено на сході країни минулої доби. Окупанти здійснили 7 обстрілів, зокрема із важких мінометів. Під вогонь бойовиків потрапили опорники українських захисників поблизу Водяного, Павлополя та Кримського. Сьогодні ворог атакував у районі Катеринівки на Луганщині. На цій ділянці найманці також били з мінометів. Наші армійці знищили 3 окупантів. Курт Волкер презентував сайт про агресію Росії. Спецпредставник Держдепартаменту США з питань України написав про це на своїй сторінці у Твіттер. На сайті «Протидія російській агресії в Україні» знімки із супутників, карти і статистика, що показують наслідки війни з Росією. Також викладено хронологію подій від окупації Криму та початку війни на Донбасі до захоплення росіянами українських кораблів у Чорному морі торік у листопаді. Українські військові випробували ракетні комплекси «Куб» і «Тор». Навчання відбулися на полігоні на Херсонщині. У Генштабі кажуть, це вже завершальний етап випробувань, адже раніше зенітні комплекси модернізували. За словами начальника Генерального штабу Віктора Муженка, вони суттєво підвищать боєздатність ракетних військ та зміцнять систему протиповітряної оборони. Масштабну схему підкупу виборців викрили співробітники Служби безпеки України. Виборчу піраміду одразу в кількох регіонах організували громадяни Російської Федерації, наближені до кремлівської верхівки, заявили в СБУ. Керував схемою один із депутатів Верховної Ради. За даними правоохоронців, загалом кремлівські емісари планували купити понад 500 000 голосів. Частина організаторів цієї піраміди є глибоко інтегрованими в російський політикум, тривалий час працювали в Російській Федерації, організовуючи виборчі кампанії провладних кандидатів і партій. На даний час нами спільно з Генеральною прокуратурою та ДБР проводиться більше 30 обшуків у членів вказаного угруповання. Під час їх проведення вже вилучено десятки тисяч доларів США, звітну документацію, розписки про вручення і отримання коштів та інші матеріали, які підтверджують протиправну діяльність. У Харкові викрили озброєну банду, яку підозрюють у нападах на журналістів та громадських активістів. Затримували зловмисників поліцейські спільно із спецпризначенцями та прокуратурою. Правоохоронці встановили, що до угруповання входили жителі Харківщини. У їхніх помешканнях знайшли 2 автомати Калашникова, пістолети, гранату F1, травматичну та холодну зброю. Встановлено, що весь арсенал завезли із зони бойових дій. 2 загиблих і дитина в реанімації. Такі наслідки подвійної ДТП на Волині. Напередодні ввечері у селі Дачне, що неподалік Луцька, зіткнулися 2 легковики та рейсовий автобус. Водій однієї з автівок і його пасажирка загинули на місці. 9-річну дівчинку з цього ж авто ушпиталили. За її життя борються медики. У маршрутці на момент аварії пасажирів не було. Її кермувальник не постраждав. Уцілів і водій 2-го легковика. Саме він, підозрюють у поліції, став винуватцем трагедії, оскільки був п'яним. Це 45-річний житель райцентру Ківерці. Чоловіка вже затримали. За смерть 2 людей йому загрожує 10 років в'язниці. Менше доби залишилося, щоб розмитнити автомобілі на іноземній реєстрації за пільговими ставками. Тож зараз охочих легалізувати своє авто зі знижкою 50% значно додалося. Гліб Гаврилов розкаже більше. В сервісних центрах МВС черги з десятки людей. Зараз водіїв тут більше, ніж у будь-який інший день. Ті, хто приїхав сюди, хочуть отримати українські номери на вже розмитнені автомобілі. Працівники одного з київських сервісних центрів розповідають, за день тут отримують українську прописку до 1,5 сотні автомобілів. Люди всі на даний момент активно розмитнюють свої автомобілі. Ми ледь встигаємо обслуговувати всіх громадян за робочий день часу. Яна вже отримала українські номерні знаки. Каже, взялася розмитнювати свою євроавтівку заздалегідь, щоб у монетажі ОТАЖ підготувала усі необхідні документи. Сертифікація – це найбільший, можна сказати, геморой, який з'явився
даній схемі, можна так розмитнення, тому що дуже великі черги, дуже багато, в принципі, документів. Експерти наголошують, 50% знижку надавали лише на акциз. Решту митних платежів як під час пільгового періоду, так і після нього рахуватимуть за 100% вартістю. Тому розмитнення справді здорожчає, але не істотно. Ну, 50% скидки – це скільки? 225 євро. Да? Ну, не така вже огромна сума. Существенна сума – це ПДВ, тому що з машини, извините, і пошлина. Тому що якщо машина стоїть 5 тисяч євро, треба заплатити 500 євро пошлини і плюс 1000 з лишнім євро НДС. Правильно? Так от скажіть мені, що більш важливіше? От цей НДС і пошлина, які дійсно колосальні суми складають, або акциз? Утім, навіть така сума більшості не по кишені. Тож українці стоять у чергах за українською пропискою для своїх авто. У Нацполіції теж радять поквапитись. Після 22 травня порушників режиму тимчасового ввезення авто штрафуватимуть. Хто заберився, платитиме 170 гривень за добу. Після 30-ї доби у забутті – 170 тисяч гривень або ж конфіскація євроблях. А поки темпи розмитнення євроблях не спадають. За даними фіскальної служби, за період дії нових законів, ті, хто легалізував свої автомобілі, сплатили до бюджету понад 12 мільярдів гривень. Гліб Гаврилов, Олексій Шматов, новини, телеканал «Інтер». Вода, спирт, барвник та ароматизатор. Підпільний цех із виготовлення сурогатного алкоголю викрили правоохоронці на Хмельниччині. Фальсифікат готували у цілковитій антисанітарії за примітивною технологією. Фасували у 5-літрові каністри і збували великими та дрібними партіями по всій області. Організував злочинний бізнес 45-річний житель Хмельницького. Серед його спільників виявився і колишній правоохоронець. Поліція конфіскувала понад 2200 літрів алкоголю на півмільйона гривень та великі суми готівки. Стрілянина на кордоні. На межі з Румунією в Чернівецькій області силовики відкрили вогонь з автоматів по місцевих жителях. Прикордонники звинувачують їх у контрабанді цигарок до Румунії. І кажуть, що зброю застосували лише коли чоловіки на них напали. Як усе було насправді, з'ясовувала Ольга Паламарюк. Все сталося на українсько-румунському кордоні. Черговий наряд помітив чоловіків, котрі несли ящики з цигарками. На вимогу зупинитися вони не реагували. Контрабандистів було щонайменше 10. Спочатку вони намагалися домовитися з прикордонниками, пропонували хабара за безперешкодну переправу товару. Та почувши відмову, накинулися зі стусанами. Відносно прикордонників було здійснено спробу групового нападу з метою заволодіння зброєю. А також порушники намагалися вилучити ті тютюнові вироби. Прикордонникам довелося стріляти зі штатної зброї. Кулі влучили двом молодикам у ноги. І навіть після цього нападники, кинувши пакунки, втекли. А вже за годину приїхали до районної лікарні. У них діагностовано вогнепальні поранення м'яких тканин лівих гомілок. Зараз вони отримують, їм проведено первичну хірургічну обробку ран, вогнепальні наскрізні поранення, тобто був вхідний і вихідний отвір. Двоє постраждалих – місцеві жителі 17 і 26 років. Говорити на камеру відмовилися. А от мати молодшого причетність сина до контрабанди заперечує. Ну а що ваш 17-річний син робив на кордоні? Він не вчиться. Білий день. Він має право, живемо на кордоні. Він собі пішов у ліс. Цигарки переправляв через кордон? Які цигарки через кордон? У лікарні хлопці проведуть щонайменше тиждень. У поліції за фактом нападу на прикордонників відкрили кримінальне провадження. Паралельно розглядають і зустрічну заяву потерпілих. На місці події проведено першочергові слідчі дії, які є необхідні для зібрання речових доказів та внесення відносів ЄРДР. До слова, це не перший випадок стрілянини у Красноїльську. Торік у червні контрабандистів теж зупинили тільки постріли. Громадські активісти переконані, охоронцям держкордону потрібно надати більше повноважень. Там чуть ли не півсела мають стати перед судом, розумієте? Їх уже декілька разів, це резонанс, розумієте? Це декілька разів людину ловлять і просто відпускають. І вроді би за законами ми нічого не можна зробити. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал «Інтер», Чернівецька область.
На Рівненщині дітям, які не мають щеплень від кору, заборонили відвідувати школи та дитсадки. Це друга область в Україні, де масово хворіють на кір, особливо учні. Від початку року занедужали майже 1500 дітей. Лікарі порахували, понад 20 тисяч школярів зі 150 не мають двох щеплень КПК. Втім, попри заборону, діти й далі ходять на уроки. А рівненські освітяни думають, як тепер організувати навчальний процес. Якщо клас має 95% дітей щеплених, то 5% нещеплених не становлять загрози. Якщо розрив буде такий менше, ніж 95% щеплених, нам треба буде вживати певних заходів. Тому ми будемо пропонувати дистанційне навчання. Ми будемо пропонувати індивідуальне навчання. Ми будемо пропонувати екстернатне навчання. Справжній людський мурашник може невдовзі з'явитись у Вишгороді. У передмісті столиці зводять житловий комплекс із 4 багатоповерхівок на 3 гектарах. Коли їх збираються здати в експлуатацію та чи планують чиновники перевірити скандальну забудову, дізнавався Богдан Вербицький. Маємо, по суті, мурашник чи чоловічник. Однак юридично це житловий комплекс. Будівництво тут розпочали ще 2 роки тому. Тут мало би бути 2 будинки по 16 поверхів. І все. Тоді би і паркомісця були. Однак забудовник вирішив план перевиконати. І кількість будинків, як і поверхів, збільшилась майже вдвічі. 4-й будинок в стані 14 поверхів. За проєктом це 25 поверхів. Тобто ось ця будівля, це перший, другий під'їзд, вони будуть по 25. Ще правіше буде ще один будинок монолітно-каркасний, 14 поверхів. Зі зростанням житлового комплексу зростало і невдоволення жителів приватного сектору. Земельні ділянки від новобудов відділяє огорожа та дорога шириною в 30 метрів. Жителі неодноразово зверталися до суду. Феміда зобов'язала змінити проект забудови. Однак підрядник вирішив не відступати від плану. Приписом було зобов'язання змінити проєкт, було зобов'язання зупинити роботу по 4-му будинку. Значить, роботи продовжувались, забудовник оскаржив припис в суді. По суті розгляду ще не було, але суддя Київського окружного суду, суддя Маруліна, вона не включила чомусь нас третьою стороною. Законністю забудови зацікавилися в прокуратурі Київської області. За даними правоохоронців, зводять житло з порушеннями стандартів будівництва і пожежної безпеки. Він планував там збудувати 4 будинки по 25 поверхів кожний. При тому, що земельна ділянка території всього-навсього 2,8 гектара. При тому, що необхідно хоча б 7,5. У випадку пожежі є стріла, яка може досягнути тільки 30 метрів. А сама забудова, вона, звичайно, 75 метрів планується. Ми звернулися в суд з вимогою про скасування видачі містобудівних умов і а також анулювання дозволу на початок проведення будівництва. Зупинити зведення комплексу можуть і в будівельній інспекції. Там провели відкриті слухання з громадськістю. Як виявилося, подібних проблемних забудов десятки. Остановіть стройку, не вирощіть голову, люди! Пускай не заливають фундамент, що тут непонятно. У будівельній інспекції пообіцяли вивчити документацію та перевірити скандальний будмайданчик у Вишгороді. Перевіряємо правильність видачі містобудівних умов і обмежень на даному об'єкті. Давайте ми зробимо перший крок скасування містобудів, а потім ми будемо рухатись далі. Однак, коли будівельна інспекція завершить цю перевірку, поки не зрозуміло. Та й коли будуть висновки, у відомстві не сказали. Богдан Вербицький, Володимир Самченко, телеканал «Інтер». Влада Німеччини конфіскувала активи на 50 мільйонів євро в рамках слідства про відмивання росіянами грошей у Європі. Гучна справа отримала неформальну назву «Російська пральня». Кримінальна схема працювала з 2010 по 2013 рік за участі компаній та банків з Росії, Молдови, Великої Британії, Німеччини, Австрії та інших європейських держав. Слідство триває досі. На думку правоохоронців, шахраям вдалося відмити близько 80 мільярдів доларів. США залишать у Сирії близько 200 військових.
Про це повідомила речниця Білого Дому Сара Сандерс. Таке рішення Дональд Трамп ухвалив після телефонної розмови з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Як зауважили в Білому Домі, обидва лідери погодилися координувати дії задля безпеки в Сирії. 53 людини постраждали під час протестів у Каталонії. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Щонайменше 16 потерпілих поліцейські. Напередодні прихильники незалежності іспанської автономії весь день блокували ключові автомагістралі та залізничні шляхи. На одному з шосе підпалили шини. Водночас страйк оголосили профспілки і студенти. Вимагали поліпшення соціальної політики, зокрема 35-годинного робочого тижня та підвищення мінімальної зарплати. Крім того, протести підігріває судовий процес над лідерами каталонських сепаратистів, який розпочався в Мадриді минулого тижня. При демократії нікого не варто судити за їхню політичну ідеологію. На мою думку, неприпустимо, що уряд не відпускає цих людей. Тому я прийшла на акцію протесту. У порту Буенос-Айреса зіштовхнулися два круїзних лайнери. Судно «Оркестр», яке прямувало у Монтевідео, зачепило пришвартоване судно «Симфонія». В обох плавучих гігантів пошкоджені корпуси. На щастя, ніхто не постраждав. З якої причини лайнерам не вдалося розминутися, невідомо. Інцидент розслідує військово-морська префектура Аргентини. Ракета-носій «Falcon 9» успішно вивела на орбіту місячний апарат з Ізраїлю. Компанія Ілона Маска SpaceX запустила в космос індонезійський телекомунікаційний супутник, малий розвідувальний супутник повітряних сил США, а також ізраїльський місяцехід. Апарат проведе на орбіті Землі 2,5 місяці, після чого сяде на місячній поверхні. Він пройде близько 5000 кілометрів, щоб зібрати дані для аналізу ґрунту. Це перший в історії пристрій, створений приватним коштом, що спробує здійснити посадку на місяць. Японський космічний зонд зібрав зразки ґрунту з астероїда Рюгу. Це космічне тіло віддалене від Землі на 300 мільйонів кілометрів. Апарат «Хаябуса-2» долав цю відстань 4 роки. Після першого приземлення зонд повернувся на орбіту астероїда і до кінця року ще двічі на нього прибуватиме, щоб зібрати космічний пил з його поверхні для дослідження. Місію запустили, щоб довідатися більше про сонячну систему та виникнення життя на Землі. Громадський транспорт у перенаселеній столиці Філіппін уже не витримує потоку пасажирів. Та місцеві винахідники давно знайшли вихід. На допомогу приходять тролі-бої – оператори саморобних дрезин. Сьогодні для багатьох із них це єдиний спосіб заробітку. У столиці Філіппін, Манілі, мешкають 13 мільйонів людей. І майже усі дістаються на роботу громадським транспортом. Але потяги вже не можуть впоратися з таким потоком пасажирів. Тим паче через нестачу фінансування офіційному перевізникові довелося скоротити 2/3 маршрутів. На допомогу місцевим клеркам і студентам прийшли тролі-бої. Так у Манілі називають операторів саморобних дрезин. У годину пік залізничними коліями їздять десятки таких самоходів. Із вигод – хіба що парасолі від пекучого сонця. А ще часом доводиться швидко схоплюватися з місць, щоб пропустити електрички. Утім, пасажири не скаржаться. Так значно швидше, адже електрички ходять рідко. До того ж, маршрут, яким прямує дрезина, значно коротший. Робота тролібоїв нелегальна. Як самі кажуть, залізничні колії вони запозичують у держави. Із заходів безпеки максимум помаранчеві жилети. Та водії дрезин запевняють, за десятиліття існування такого транспорту жодного зіткнення з електричкою не було. Головне – постійно озиратися і жестами попереджати про наближення потяга колег, які рухаються назустріч. Однак професія все одно вкрай небезпечна, каже колишній сантехнік Юн. Звісно, ми дуже боїмося електричок, тому іноді після зміни шиї просто не відчуваєш. Ти ж постійно крутишся, щоб стежити за ситуацією на дорогах. Проте вибору в багатьох тролі-боїв немає. 40-річний Рейнальдо уже 22 роки працює машиністом. Живе в наметі прямо біля колії з двома маленькими синами. За одну поїздку бере 20 центів, а в день заробляє близько 10 доларів. На прожиток вистачає, але не більше. Я роблю це з єдиної причини. Це простий вид заробітку і значно кращий за грабунки. Інших пропозицій на ринку просто немає.
Рейнальдо, до слова, ще пощастило, у нього є хоча б намет. Багато його колег ночує на власних дрезинах просто неба. Аліса Орлова, новини, телеканал «Інтер». Рідкісні білі крокодили стали головною пам'яткою національного парку Бхітарканіка на сході Індії. Подивитися на рептилії щороку приїздить дедалі більше туристів із різних країн. Цей клаптик дикої природи став домівкою для кількох сотень найбільших у світі гребенястих крокодилів. І найголовніше – для двох білих особин. Рептилій-альбіносів на планеті – одиниці. Зоологи іноді називають їх білими діамантами. Акваріум канадського Ванкувера опублікував відео з видрами, які бавляться у снігу. На кадрах видно, як шестеро каланів радісно пірнають у кучугури та перекочуються з боку на бік. Це не просто розвага, а скоріше тренування. Усе відбувається під наглядом фахівців. Такі веселощі допомагають стимулювати фізичний і ментальний стан тварин, а також налагодити тісний зв'язок з доглядачами. В Індонезії знайшли найбільшу бджолу в світі, яку вважали вимерлою. Уперше за 38 років біологи виявили самку гігантської бджоли Боллеса. За розміром вона з великий палець дорослої людини та має щелепи, як у жука-оленя. Дослідник з фонду дикої природи Клей Болт розшукав унікальну комаху на півночі Молукських островів. Вона мешкала в термітнику на дереві на висоті більше 2 метрів над землею. Гонитва за рейтингом у Лос-Анджелесі, де тривають останні приготування до церемонії вручення Оскарів, команда кіноакадемії завзято шукає способів підвищити популярність телевізійної трансляції. Адже її щороку дивиться дедалі менше глядачів. Що саме придумали, знає наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Величезні сової червоного килима, які тільки в 3-4 і можна зрушити з місця, розгортають під спалахи фотокамер. Стежити за тим, як дорожку стелитимуть, найцікавіше видовище для туристів, котрих наче магнітом тягне на Голлівудський бульвар. Тут, біля Долби Фієтр, де вже цієї неділі відбуватиметься церемонія, цими днями дуже багато людей. Це і шанувальники кіно, і численні туристи, які наївно сподіваються хоч одним оком побачити кінозірок на червоній доріжці і роблять традиційні селфі. Втім, незважаючи на весь цей ажіотаж, зрозуміло, Оскар переживає не найкращі часи. Це ні для кого не таємниця. Рейтинги телевізійної трансляції, на жаль, падають. І оскарівська команда зараз шукає хоч якийсь рецепт, щоб виправити ситуацію і змінити тренди. Хоча кіно в Америці і досі найважливіше з мистецтв, по телевізору церемонію рік у рік дивляться дедалі менше. Оскару потрібна молодша аудиторія, а вона у всесвітній павутині. Тому цього року головні надії, ви здивуєтеся, саме на Твіттер. Там буде пряма трансляція, під час якої користувачі зможуть ставити запитання зіркам і коментувати їхні сукні. А біля червоного килима розмістять навіть 10 спеціальних телекамер, власне, для інтернет-трансляції. Продюсери також намагалися зробити шоу коротшим і вручити частину призів поза ефіром, доки глядачі дивитимуться рекламу. Але тут розлютилися кіноактори, мовляв, що за зневага до колег. І відмовилися від такого сценарію. Таємні приготування і на оскарівській кухні. Знаний шеф-кухар Вольфганг Пак, який вже 25 років годує зіркових гостей церемонії, свої кулінарні сюрпризи для кожного актора власні оголосить лише під час вечері на честь лауреатів. А зараз здебільшого інтригує. Моя їжа схожа на цьогорічний кіноконкурс. Є відгумін Азії, присмак Італії, аромат Франції. Це вже в 25-те, я куховарю для зірок. Пам'ятаю, коли це сталося вперше, то кухню облаштували в наметі на відкритій парковці, де нас дощем заливало, вітер був страшенний. Зате зараз я маю тут одразу 2 найсучасніші кухні. Тож, який він? Смак оскарівської вечері для зірок можна уявити вже зараз. А про смак перемоги вони самі мріятимуть до останнього. Жодних натяків та інсайдів, імена переможців традиційно стануть відомі лише тоді, коли їх оголошуватимуть зі сцени. З Лос-Анджелеса Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Наразі у мене все. Більше новин у нашому вечірньому випуску о 17:40. Я бажаю вам гарного дня і вдалих вихідних. До зустрічі.